Прокуратура показала відео із канатної дороги у Києві. Перші секунди після обриву тросу. Можна поглянути на це і у сповільненому режимі. На цих кадрах видно, як трос обірвався. А після цього працівники атракціону зустрічають іншого клієнта, який повернувся на точку з іншого берега Дніпра. Є також фотографії того самого обірваного троса з різних ракурсів, загальні і крупні плани. Нагадаємо, 21 липня у Києві через обрив тросу із канатної дороги через Дніпро упав 20-річний чоловік. Рятувальники обшукали дно, але тіла не знайшли. Пошуки продовжать сьогодні. Зараз до нас долучається Ірина Винокурова, речниця Київської міської прокуратури. Вітаємо вас, пані Ірино. Доброго ранку. Додам уже одразу до вашого повідомлення, що на цей момент тіло хлопця вже знайшли. І також хочу додати, що на цьому відео, яке ви щойно показали, видно, як один із хлопців якраз завершує свій спуск Дніпром. Це старший брат хлопця, який загинув. В той день вони разом катались на цьому атракціоні. От ми бачимо на відео, трос обірвався, відповідно, хлопець, який був прикріплений до цього тросу, впав в воду, його брат успішно приземлився. Так, На цей час можу сказати, так, слухаю. Так, Ірино, як зараз прокуратура взагалі кваліфікує цю трагедію? Значить, кримінальне провадження відкрите за двома статтями. Це порушення правил безпеки під час проведення небезпечних робіт, а також службова недбалість. Максимальна санкція статей цих – це до 8 років позбавлення волі. Слідство лише розпочалось, тобто зараз про підозри ми поки не говоримо. Правоохоронцями вилучені документи, і ми будемо вивчати, коли, ким і чи перевірялись оці атракціони, чи були вони справні. Тобто відповідь на всі ці запитання має дати слідство. Пані Ірино, в офіційному... Я хотіла додати, що вчора ми повідомляли... Будь ласка, продовжіть. Хотіла додати, що вчора ми повідомляли про те, що прокуратура вже мала питання до цього атракціону ще в 2021 році. Тоді був проведений інвестиційний конкурс, під час якого обрали фірму-переможця. Прокурори подали позов до господарського суду Києва і доводили, що це є атракціон підвищеної небезпеки. Відповідно, товариство, яке надає ці послуги, повинно мати досвід роботи з такими небезпечними атракціонами. Але, на жаль, нас не підтримала позиція посадових осіб КМДА, ПЛЕСа і товариства, яке виграло конкурс, була в тому, що вони не вважають, що це атракціон підвищеної небезпеки. Відповідно, жодних питань до результатів конкурсу і до переможця бути не може. А хто тоді був відповідачем в цій справі, коли намагалися закрити цей атракціон, коли були ось власне аргументи, так, з вашої сторони озвучені? Позивачами були ми, Київська міська прокуратура, і відповідачем була виконавчий орган Київської міської ради, це Київська міська державна адміністрація, КП ПЛЕСО, товариство переможець конкурсу і департамент, який організовував цей конкурс. Тобто вони нашу позицію не підтримали. Зрозуміло. Отже, хто зараз буде відповідальний за те, що сталося? На якому рівні зараз будуть висунуті звинувачення? Поки про підозри говорити ще рано, ми вивчаємо документи, щоб зрозуміти, власне, в якому стані був цей атракціон, хто надавав ці послуги. На сьогоднішній день відомо, що, власне, послуги атракціону надавала фізична особа-підприємець, яка взяла це обладнання в оренду у переможця конкурсу. Тобто після того, як будуть вивчені всі документи, ми з'ясуємо, чи відповідали, власне, стан цього атракціону всім технічним характеристикам, які він мав відповідати, тоді можна говорити буде про підозри. Зараз, чи правильно ми розуміємо, що проводиться оцінка дій посадовців КМДА в тому числі? Ну, як я вже сказала, кримінальне, однією статтею, за якою розслідується цей інцидент, це службова недбалість. Тобто були певні посадові особи, які мали контролювати
роботи цього атракціону, були певні посадові особи, які давали дозвіл на його роботу. Ми будемо вивчати, чи не було в їх діях от якихось порушень, які призвели до таких трагічних наслідків. Чи будуть враховані попередні скарги від користувачів цього атракціону або, можливо, громадян, які, можливо, в той чи інший спосіб постраждали або, можливо, були незадоволені роботою цього атракціону? Ну, я думаю, що всі, хто мають якісь претензії, також постраждали, можуть звернутися до нас своїми заявами і надати цю інформацію. Звичайно, все це буде враховано. Безперечно. Так, отже, давайте ще раз проговоримо, що тіло хлопця, який загинув, знайшли, рятувальники його дістали. Ви про це сказали у нашому ефірі. Трагедія сталася через обрив канатного атракціону біля пішохідного мосту. Говорили ми про це з Іриною Винокуровою, речницею Київської міської прокуратури. Вам дякуємо.